Росія скасувала переговори з Україною на рівні заступників міністрів закордонних справ. Зустріч мала відбутися 4 квітня у Мінську. Про це заявив виконувач обов'язків міністра закордонних справ України Андрій Дещиця. Він також зазначив, що відтак Україна шукатиме інші варіанти здійснення подібних контактів. Тим часом контакти з Україною розширює НАТО, Північно-Атлантичний альянс посилить співпрацю та запровадить особливі умови партнерства. Також НАТО допоможе нам із військовою технікою та обладнанням для армії. З Росією ж альянс призупиняє практичне цивільне і військове співробітництво. Про подробиці засідання міністрів закордонних справ НАТО у Брюсселі – далі Оксана Глотоцька. Росії ігнор, Україні допомога. Такими рішеннями закінчилася напередодні у Брюсселі зустріч міністрів закордонних справ країн-учасниць НАТО та української делегації. Про членство України у Північно-Атлантичному військовому альянсі не йдеться. Київ по нього поки й не планує звертатися, заявив виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця. На цей час Україна не має юридичної бази, щоб подати заявку на членство в НАТО. Ні законодавство, ухвалене парламентом, ні програма уряду не ставлять це першочерговим завданням. Дещиця виступав одразу після генерального секретаря НАТО Андерса Фога Расмусена. За протоколом, після глави Альянсу мав виступати один із учасників НАТО. Цього разу держсекретар Сполучених Штатів Джон Керрі. Та він порушив протокол і поступився чергою представникові країни-партнера України. Вочевидь, аби підкреслити високий рівень прийому української делегації. Глава МЗС України заявив, що Київ не потребує надання зброї, а от від військової техніки та обладнання українська армія не відмовиться. Сторони погодилися про посилення співпраці і особливі умови партнерства. В альянсі запевняють, що хочуть, аби Україна мала сучасну боєздатну армію, готову протистояти воєнним загрозам і обіцяють допомогти. Деталі не повідомляють, бо плани ще розробляються. Та вже зараз до України готуються відряджати військових інструкторів, які тренуватимуть наших солдатів. Планують також активніше залучати українців до маневрів НАТО та надати Україні рекомендації щодо захисту критичної інфраструктури. Андрій Дещиця повідомив, що Україна готує проти Росії позов у Міжнародний суд ООН, щоб повернути собі окупований росіянами Крим. В НАТО зазначають, що Росія також не поспішає відводити війська від кордону з Україною. Дипломати вважають це залякуванням. Росія оголосила. Спершу президент Путін заявив, що відведе батальйон. Очевидно, що це надто мало порівняно з кількістю стягнутих туди військ. Але це жест у правильному напрямку, який варто вітати. Тепер питання, чи схоже це на те, що вони готові відвести велику кількість військ та почати справжню деескалацію. Міністри закордонних справ країн НАТО засудили дії Москви щодо України і, зокрема, незаконну анексію Криму. Кажуть, Кремль порушив міжнародне законодавство і домовленості про взаємодію з Альянсом. Тож НАТО призупиняє всі форми практичної співпраці з Росією – і у військовій, і в цивільній сферах. Переговори на рівні послів і міністрів в рамках комісії Росія-НАТО у разі потреби триватимуть для обміну думками і насамперед про кримську кризу. Відносини з Росією наступного разу в НАТО переглядатимуть у червні. Росія показала, що готова застосовувати війська, щоб перекроїти кордони і відновити розділювальні лінії в Європі. Це суперечить міжнародним зобов'язанням Росії та міжнародному праву. І це непокоїть нас, бо ми хочемо, щоб Європа була єдиною, вільною та мирною. Це серйозний виклик, на який ми не можемо не відповісти. Тож члени НАТО подбають і про зміцнення власної колективної безпеки з огляду на агресію Росії. Йдеться про посилення контролю повітряного простору країн Балтії, а також про радіолокаційну розвідку у Польщі та Румунії. Варшава наполягає і на розміщенні в країні двох військових бригад НАТО. Загалом 10 тисяч солдатів. Оксана Лотоцька, Факти ICTV.